26 жовтня у Новомиколаївці відсвяткували День визволення села від фашистських загарбників. Цю дату у населеному пункті відзначили під час двох урочистих заходів. На них старожили села розповіли про життя односельців в роки війни та їх подвиг. Голова первинної ветеранської організації Тетяна Горб зазначила, що про звитягу солдатів, які побороли фашизм, не можна забувати. Ми будемо пам'ятати завжди подвиг цих солдат, які подарили нам з вами мир, щастя, життя і свободу. Скорб об умерших нам плечі не скорбить, тяжесть потерь нас не согнет. В наших серцах, рядом со скорбью, пам'ять о житті їх славній живе. Один з мітингів відбувся біля могили невідомим солдатам, які загинули під час визволення Новомиколаївки. Цього року мешканці села зробили реконструкцію цього меморіалу. Силами сільського совету, силами наших жителей, старожителей, скажімо, був якби ініційований і встановлений цей пам'ятник. Здесь действительно покоятся 48 неизвестных солдат, людей, которые отдали жизнь за освобождение нашего села. Конечно, каждый из нас, каждый из наших жителей чтит эту память. Новомиколаївський сільський голова Євген Таланов привітав односельців зі святом та побажав їм всього найкращого. От своего имени, от имени исполкома сельского совета каждому из наших людей пожелать, ну, самое важное – здоровья, чистого неба, ну и, конечно, памяти. Памяти о тех, кто положил жизнь заради того, чтобы жили все мы на этой земле. Мешканець Новомиколаївки Микола Коноплянко зазначив, що слід не тільки берегти спогади про подвиг прадідів, а й не забувати про благоустрій пам'яток, які зведені на честь героїв. І хотілося б, щоб ваші діти і внуки продовжували тут ухажувати за цією територією, щоб воно ніколи не забулося, щоб пам'ятали правнуки, внуки. По завершенні урочистостей присутні поклали квіти до меморіалів загиблим солдатам.